Кожна потужна держава розвиває стратегію національної безпеки. Це протоколи, котрі визначають загальні принципи, пріоритети, завдання і механізми захисту життєво важливих інтересів держави від зовнішніх та внутрішніх загроз. Велика Британія та Сполучені Штати Америки відокремлюють 4 реальні загрози для суспільства – тероризм, військовий конфлікт, масштабна техногенна аварія та кібератака. Розвиток та переваги цифрового світу обумовили виникнення нових загроз національній та міжнародній безпеці. Нещодавня потужна кібератака на сервер казначейства України на 5 днів паралізувала головний фінансовий ресурс країни. Тимчасово був заблокований 10-мільярдний потік. Необхідність впровадження потужного діючого інформаційного захисту стала більш ніж актуальна. Задачі становятся с каждым годом все более активными, все более важными и все более влияют на жизнь не только государств, но и каждого человека в отдельности. Были задержки по пенсиям, начислениям зарплат и так далее. Поэтому подготовка специалистов в этой области является первостепенной задачей нашего государства, как и любого другого государства. И, соответственно, задачи подготовки высококачественных специалистов, способных противостоять таким угрозам, и при этом угрозам не только с точки зрения сетевых атак, но угрозам с точки зрения и утечки акустической информации, утечки визуальной информации, перехватов информации по радиочастотным каналам. Основой сучасного суспільства є інформація, яка в таких умовах стає безцінним товаром. Будь-який об'єкт інформаційної діяльності повинен активно дотримуватися норм кібербезпеки. Інформація, яка може бути об'єктом злочинних посягань, класифікується на оптичну, акустичну, електронну, електромагнітну та письмову або друковану. Найбільш вразлива ділянка витоку інформації – канал її передачі. Наприклад, радіохвилю дуже легко перехопити нескладним пристроєм – сканером. Декілька простих маніпуляцій і – ось ми випадково натрапили на хвилю, де хтось веде розмову. Що це була за розмова, сказати складно. Ми не вслуховувалися. Зараз важлива причина, чому ми їх почули. Відповідь очевидна. Канал передачі інформації був незахищеним. В Україні існують ліцензовані підприємства, які надають консультації з питань технічного захисту інформації та послуги супроводу в цій складній справі. Є такі підприємства і на Миколаївщині. Наша задача – обнаружувати і локалізувати закладне устройство, також змірятися побочне електромагнітне излучення від устройств оргтехніки. Наша продукція пользується большим спросом, як у нас в стране, так і за рубежом. В принципе, в этой продукции заинтересованы все лица, которые работают как с гостайной, так и с коммерческой тайной. Особенность нашей продукции заключается в том, что она, в принципе, практически полностью автоматизирована и исключает ошибки оператора, то есть так называемый человеческий фактор, что способствует быстрому обнаружению и локализации закладных устройств и источников радиоизлучения. Соответственно, что бы чего хотелось бы о ней сказать. У нас есть лицензия, сертификат. Каждый год проходим успешную метрологию. В этом году мы успешно выпустили и защитили свои измерительные антенны, которые вот представлены на стенде. Это электрическая и магнитная антенна. Диапазон работы наших комплексов от 9 Гц, в данный момент до 12,5 ГГц. В принципе, есть наработки, мы хотим увеличить этот диапазон, хотя бы до 30 ГГц. В следующем году надеемся представить новую продукцию к вашему вниманию. Способів, як кажуть фахівці, зняття важливої інформації чимало. Мініатюрні приховані камери та жучки-мікрофони, сканери та скремблери. Існують пристрої, котрі навпаки дозволяють глушити хвилі, що робить неможливим використання мобільного телефону чи автомобільної сигналізації. Ось на моніторі видні чіткі піки. Це окремі мобільні пристрої у радіусі дії антени приймача. Зараз картина дещо інша. Був включений пристрій-глушилка. Він генерує шуми, котрі забивають GSM-хвилі та робить неможливим використання такого невід'ємного сучасного пристрою, як мобільний телефон. Включайте.
Включили сейчас. І виключили. Інформаційна безпека є складова частина інформаційних технологій. Галузі, що розвивається безпрецедентно високими темпами. Сучасні смартфони максимально нашпиговані функціями зняття інформації апріорі. Багатомегапіксельні камери, автоматичні синхронізації даних, визначення місця знаходження. При цьому ці процеси відбуваються без участі та згоди власника гаджету. Будь-яка новинка IT-сфери є ніщо інше, як застарілі військові технології. Це слід пам'ятати. Що відбулося цього року і які тенденції спостерігатимемо у сфері інформаційних злочинів, послухаємо наших експертів. Кіберпреступлення составляють одне з п'яти самих популярних в Україні фінансових преступлень, преступлень в фінансовій сфері. Ну, во-первых, як росте доля мобільних устройств, точно так же растет и количество всяких вирусов и троянов, эксплойтов, с помощью которых до этих устройств добираются мошенники. В соответствии с мировыми трендами киберпреступники выходят к глобализации и в то же время индивидуализации своего подхода. В первом случае они предпочитают вместо компьютеров одиночных атаковать сразу серверы. То есть почтовые серверы корпорации, базы данных, какие-то внутренние веб-приложения. И сразу, так сказать, бить по площадям, наносить максимальный ущерб, добираться до максимального количества информации. С другой стороны, они выбирают индивидуализацию, то есть подходят к каким-то определенным целевым персонам, к которым на компьютеры, в их электронную почту пытаются добраться для того, чтобы либо выведать какую-то информацию, либо запустить туда своих зловредов. Одной из новинок стало активное использование так называемого интернета вещей. Кто не знает, это все вот умные приборы, которые подключены к интернету. Смарт-мобили, умный дом, какие-нибудь там умные часы, то есть все, что в принципе вы не считаете компьютером, но то, что имеет доступ к интернету, соответственно, оно также может быть заражено и использовано для доступа куда-то в доступные ему сети. Еще одной из новинок стало проникновение мошенников в сферу бесконтактных платежей. Как вы знаете, у нас они только начинают развиваться, да, там вот... Не надо проводить карточкой, не надо даже ее доставать, достаточно просто поднести куда-то кошелек. Мошенники тоже не сидят на месте и успешно осваивают способ снимать деньги с ваших бесконтактных карточек. Багато хто і не здогадується, що своїми звичними повсякденними діями полегшують збір інформації про себе та своїх близьких. Мова йдеться про повальну моду висіти, інакше не скажеш, у соціальних мережах. Пам'ятаєте скандал із стеженням Агентством національної безпеки за мільйонами акаунтів мешканців нашої планети, котрий ініціював Сноуден? Висновки ніхто не робить. В старое советское время был плакат «Тише вас слушает враг». Дело в том, что в настоящее время уже давно доказано, что на 90% работа людей, которые собирают информацию, это уже не Джеймсы Бонды, которые лазят по чердакам, залезают в какие-то супер места, а это работа аналитиков, которые анализируют всю открытую информацию и на базе этой информации как раз делают самые выдающиеся открытия, разоблачения и так далее. Поэтому социальные сети – это одна из тех небольших ячеек, о которых мы знаем и которые широко известны, которые являются не просто порядком, а десятью сотнями порядков, упрощают жизнь спецслужбам, особенно, скажем так, последнее время, последние несколько лет на фоне тех нормативных актов, которые приняла, например, та же Россия, о полном контроле социальных сетей. А наше население достаточно тесно связано, поэтому те же Одноклассники, ВКонтакте и так далее уже в настоящее время являются сетями, которые не просто просматриваются, а полностью курируются спецслужбами другого государства. Отже, основное, что потрібно пам'ятати, великий комп'ютер знає про вас все. С точки зрения комп'ютера знает все. Можно вспомнить случаи, когда были теракты, например, в том же Лондоне, и
полиция Лондона смогла вычислять передвижение злоумышленников после терактов, благодаря тому, что, например, в Лондоне плотность видеокамер, которые контролируют это камера, которая смотрит на специальное наблюдение полиции, спецслужб, банки, видеокамеры, которые установлены на машинах и так далее. У них плотность одна камера приблизительно на пол квадратного метра. Поэтому, естественно, отконтролировать любое перемещение можно. А любые эти все данные, естественно, являются доступными в сети. Для обеспечения информационного защиты компаний и корпораций существуют специализированные фирмы, куда можно звернутися как на постоянной основе, так и одноразово. Мы выполняем функции поиска закладных устройств единоразовые. Единственное, есть, конечно, рекомендации по этому. Поэтому, если кто-то реально захочет, заинтересуется поиском закладных устройств, он может к нам обратиться, и мы договоримся с ним о проведении данного вида работы. Что стосується звичайних громадян, є декілька важливих порад, котрі не завадило б виконувати. Якомога менше надавайте інформацію про себе та близьких у відкритому інтернет-просторі, будь то сторінка у соцмережі чи акаунт на якомусь ресурсі. І найголовніше, якщо ви користуєтесь карткою банка для розрахунків у магазинах чи інтернеті, робіть це наступним чином. У вас є основна карта, на яку надходять гроші, чи або кредитна карта. Ні в якому разі не використовуйте її у магазинах. Відкрийте для цього окрему карту для виплат, куди ви будете періодично переводити необхідні суми для подальшого їх використання для розрахунків.